Встати на ті ж самі передвиборчі граблі та продати свій голос за смаколик. Таку можливість хмельничанам пропонували волонтери молодіжного клубу розвитку. Чи вдалося активістам підвищити рівень виборчої свідомості містян та налякати їх нутрощами нечесних політиків, знає Юлія Фоміних. Обережно, передвиборчі граблі. Таке застереження дають учасники Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Степан Кушнір вважає, що ось таким сільськогосподарським інструментом українці на кожних виборах отримують по лобі, продаючи свій голос за гречку. Ми хочемо, щоб люди обрали і звернули увагу на програму, а не на обіцянки. Щоб люди не велися, скажімо так, на ті подарунки, які подачки зробили там. Мати асфальту там або там пофарбували там якісь там каруселі, щоб вони оцінювали професійність кандидатів. За цим от інструментом ми визначаємо зараз рівень політичної освіченості людей в Хмельницькому, і оце, напевно, що такий є індикатор того, наскільки люди готові до кращого життя. Чи готові хмельничани і цього разу продати свій вибір, активісти з'ясовують за допомогою експерименту. Задля цього навіть накупили цілий набір традиційних приманок від кандидатів. Ми хочемо показати людям, наскільки дешево їх купують. І хочемо закликати їх до якоїсь політичної культури, щоб вони думали, перш за все, головою, оцінювали кандидатів з різних сторін. Ми не агітуємо за будь-якого кандидата, ми агітуємо за розумний вибір, за те, щоб не керувалися подачками кандидатів. Хтось заради халявної пачки чаю, навіть не розуміючи підтексту експерименту, не роздумуючи, наступає на граблі. Втім, таких, на щастя, мало. Решта хмельничан таки відмовляються від участі в експерименті та сміливо заявляють, свій виборчий голос не продадуть. Кожен може підійти, наступити на граблі, получити по лобі і вибрати собі що-небудь. Це така передвиборча наша агітація. Ми не агітуємо ні за кого, ми просто визначаємо, досліджуємо рівень підкупності хмельничан. Може, ви дуже, бажаєте? Я перепрошую, дуже цікавий експеримент, але хіба я на нього не здатний? Ні. Я ніколи не продавався, так. І Україна понад усе. Ніколи в житті. Я голоси не продаю. Аби хмельничанам було простіше зорієнтуватись у виборчих списках та обрати достойних кандидатів, волонтери запрезентували перехожим путівник виборця. У нього помістили аналіз роботи кандидатів в нардепи за попередніми результатами діяльності. Це такий путівник виборців, щоб хмельничани бачили, наскільки є прозорішим вибори, щоб вони знали, за кого дійсно потрібно голосувати, щоб до влади йшли нові люди, нові обличчя і щось створювали нове. Щоб люди бачили дійсно, за кого і навіщо вони голосують. Наостанок, аби достукатись до глибин свідомості виборців, активісти вирішили продемонструвати, як виглядають нутрощі нечесних кандидатів, які підкупають виборців. Їх приготували із залишків підкупної їжі. Змішуємо такий от мікс і побачимо внутрішні політики. Це трошечки гречки, грам 100 цукру. Цукор дорогий, дуже. Паштет по-естонськи. Олія. Рафінована. Трохи олії, тепер краще змішується. Основний елемент – це згущенка. За згущенку продати свій голос, особливо студенти. Як ваші враження? Воняє. Це погано, чесно. Да, це просто ужас. Як таке можна їсти? Справді, як наші політики старі. Не час продаватись за гречку, вкотре нагадують волонтери Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Час вирішувати своє майбутнє власним вибором достойних кандидатів. Юлія Фоміних, Ігор Павлюк. Новини ТВ7+.